Вітаю вас. В ефірі меморандум латинською. Те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні ми поговоримо про події у Врадіївці і про нашу міліцію. Але зробимо це лише наприкінці передачі. А почнемо ми ось з чого. В усьому світі існує традиція відзначення професійних свят. Хоча, звісно, найбільше професійних свят відзначають на теренах колишнього Радянського Союзу. День сантехніка, день меліоратора, ну і, звісно, день десантника та день прикордонника. І от якби історія людства пішла не так, як вона пішла, а якимось іншим чином, то, можливо, весь світ сьогодні відзначав День інквізитора. Так-так, вам не почулося. День інквізитора. Адже саме інквізитори, ці суворі, але справедливі хлопці, в рясах, з факелами в руках і хрестами на грудях, віками сіяли по всій Європі розумне, добре і вічне. Отже, 471 рік тому, у 1542-му, папа римський Павло III заснував Верховну священну конгрегацію Римської та Вселенської інквізиції. Підкреслюю, мова йде лише про так звану інквізицію Римської курії. Тому що інквізиція як інститут спочатку єпископської, а потім папської влади вже кілька століть діяла по всій Європі і навіть у Новому світі. Наприклад, найвідоміший інквізитор всіх часів і народів Торквемада влаштовував фаєр-шоу в Іспанії ще за 60 років до були папи Павла III. Тому ми, звісно, не претендуємо на історичну глибину і наукову цінність свого дослідження. Ми просто пропонуємо вам кілька думок з приводу. А створення Павлом III Верховної священної конгрегації Римської та Вселенської інквізиції ми згадали по-перше, тому що Павло III спробував, як сказали б сьогодні, централізувати і оптимізувати цю справу. А по-друге, тому що Римська інквізиція існує і донині. Тільки називається вона з 1908 року «Конгрегація доктрини віри». Але завдання у неї, будьте спокійні, ті ж самі. Нагляд за ортодоксальністю та чистотою віровчення та моралі, що проповідується в Римо-католицькій церкві. Хоча форми і методи роботи, звісно, змінились. Тепер про фаєр-шоу не може бути й мови. До речі, ще донедавна кардиналом-префектом конгрегації, а пастору б сказали великим інквізитором, був, хто б ви думали, кардинал Йозеф Ратцінгер, більше відомий нам як папа Бенедикт XVI, той самий, який добровільно пішов у відставку і нині є почесним папою римський. Він очолював конгрегацію майже 25 років, з 1981 по 2005, після чого, власне, і став папою. До речі, подейкують, що однією з причин його безпрецедентної відставки було те, що папа забагато на себе взяв, захотів очистити римську церкву від скверни і не подужав. Дотично ця версія підтверджується тим, що Бенедикт XVI оголосив про відставку незабаром після того, як авторитетна італійська «Ля Република», посилаючись на неназване джерело у Ватикані, оприлюднила уривки з надсекретного 300-сторінчатого докладу, представленого папі іспанським кардиналом Хуліаном Ерранцом, головою спеціальної комісії щодо розслідування справ з витоку інформації, італійським кардиналом Сальваторе де Джорджі, колишнім архієпископом сицилійського Палермо, та словацьким кардиналом Йозефом Томко, який до набуття сану кардиналу очолював Ватиканську контррозвідку. Так от, у вищезгаданому 300-сторінчатому секретному докладі кардинали вирішили відкрити папі очі на дослівно тухлих риб, які потрапили в сіті святого Петра. Нагадаю, саме апостол Петро Риболов заснував Святий Престол. Після численних перевірок і допитів кардинали дійшли висновку, що деякі ватиканські сановники піддались зовнішньому впливу і не змогли владнати з людськими пристрастями. «Ля Република», посилаючись на джерело у Ватикані, пише, що доки Святий Престол проповідає християнські догми і праведний спосіб життя, за його ж стінами, його ж служителями порушується 7-ма про прелюбодіяння та 8-ма – не вкради біблійські заповіді. І все це на фоні кількох секс-скандалів з католицькими священниками та викритих махінацій у Ватиканському банку, де в результаті розслідування був звільнений його очільник Еторе Готті Тедескі. Поліція конфіскувала у банка 23 мільйони євро. За перевірку фінансової діяльності Ватикана взявся навіть Комітет Ради Європи по боротьбі з відмиванням коштів. До честі Ватикана треба зауважити, що у всіх своїх заявах щодо згаданих інцидентів святі отці були чесними. Вони не стали спростовувати достовірність вкраденої у них інформації. Вони наполягали лише на тому, що інформація вкрадена. А красти, як ми знаємо, негарно. Боженька не велить.
А тепер відповідь на питання, яке ви вже, певно, кілька разів собі задали. А до чого ти нам все це розповідаєш? Ну, звісно, не для того, щоб просвітити вас в історії Святої Інквізиції. Хоча тема ця надзвичайно цікава, але то не моя справа. І от, якщо ви зацікавитесь цією темою, спитайте себе, а коли Інквізиція почала втрачати свій вплив і могутність? Золота доба Інквізиції закінчилась з початком епохи просвітництва, коли Європа вийшла з темного середньовіччя і почала запитувати себе, хто я, що я, навіщо я. І хоча навіть тоді помер на інквізиторському кострі Джордано і відрікся від свого вчення Галілео, стало зрозуміло, з людиною, яка починає задавати питання, впоратись набагато важче, хоч інквізиції, хоч міліції. До речі, Джордано не був ніяким прогресивним вченим. Він був містиком і окультистом. Наприклад, стверджував, що світів, подібних Землі, 9 тисяч, і в кожному з них свій Бог. І саме тому Земля не є центром Всесвіту. А Галілео після зречення спокійно жив собі на віллі Медичі, займався наукою під наглядом і на повному довольстві кривавої інквізиції. І лише у 1992-му папа Іоанн Павло ІІ, саме тоді, коли префектом конгрегації Святої Віри, тобто великим інквізитором, був його друг і сподвижник Йозеф Ратцінгер, майбутній папа Бенедикт XVI, так от, лише тоді папа попросив вибачення і за Галілео, і за Джордано, і за Коперника, і за Савонаролу, і за Мартіна Лютера, і за Яна Гуса. Тож, як бачимо, навіть святі отці, які беруть на себе відповідальність ні багато, ні мало за людські душі, здатні робити тяжкі і трагічні помилки, але визнають їх і просять за них вибачення, хоча і через століття. А тепер питання, заради якого, власне, і було сказано все, що вище. Скільки століть знадобиться нашій міліції, щоб визнати і вибачитись за свої, м'яко кажучи, помилки? Тим більше, що вона відповідає не за безпеку наших душ, як святі отці, а усього-навсього за безпеку наших тіл. І як стається так, що ті, хто має захищати наші тіла, навпаки, їх калічать? Та і душі також. І якщо навіть святі отці виявляють тухлих риб у своїх струнких рядах, то що говорити про нашу міліцію, яка ніколи святою не була? Це, власне, все, що ми хотіли сказати з приводу врадівських подій і діянь нашої міліції. Це був меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.